ініціативи голови Черкаської облдержадміністрації Олександра Скічка в регіоні планують реалізувати спецпроект «Дитинство без обмежень», що передбачає побудову в населених пунктах Черкащини надсучасних дитячих містечок. Особливість їх у тому, що вони є зручними і для дітей з особливими потребами. Цього року такі майданчики мають з'явитися лише у трьох містах регіону – Черкасах, Золотоноші і Смілі. Голова Черкаської обласної адміністрації ініціював питання щодо безбар'єрності наших об'єктів по Черкаській області. Одним з таких питань – це доступність наших дитячих майданчиків і інклюзивність наших дитячих майданчиків. Ми хочемо, щоб у більшості наших міст, особливо там, де є велика кількість діток із обмеженими можливостями, стояли такі красиві, сучасні, інклюзивні майданчики. Мова не йде про елементи інклюзивності у існуючих майданчиках. Ми плануємо зовсім новий підхід, а саме це створення саме інклюзивних майданчиків, великих. Наприклад, стандарт, який ми собі ставимо за мету, це 35 на 50 або 50 на 50. От. Тобто це великі майданчики, цікаві майданчики, сучасні, для того, щоб там займалися, відпочивали дітки різних категорій, різних нозологій, в тому числі і дорослі, щоб відпочивали. Ми говоримо про те, що такі майданчики, вони не тільки для діток, вони і для людей, які тимчасово втратили рухому активність. Вони і для дорослих. Є ж таке, що мама, папа не можуть пересуватися, пересуваються на коляски, а дітки здорові. Так от, щоб папа і мама не сиділи вдома, а могли із дитиною виїхати на такий майданчик і провести час разом із своїми дітками. У Смілі таке містечко планують збудувати в самісінькому центрі міста замість дитячого майданчика напроти відділення Укрпошти. Елементи старого майданчика обіцяють демонтувати і перенести у більш віддалений від центру мікрорайон. На території нового інклюзивного містечка планують розмістити великі багаторівневі пісочниці, гойдалки на пружинах і без них, подвійні гойдалки, кругову карусель зі штурвалом для дорослих і дітей, ігрові таблички, лабіринти, спеціальну панель для розвитку моторики рук та різного роду музичні елементи. Проектанти передбачили і наявність затишного місця, де діти з розладами аутичного спектра зможуть усамітнитися і відновитися. Це, приміром, ігрові елементи у формі равлика чи юрти з отворами різного діаметра, розміщені на віддалі від інших елементів. Планують встановити і батут та спортивні тренажери для різних груп м'язів, баскетбольні кільця тощо. Та головне – спеціальне травмобезпечне покриття без бар'єрів. На ці три майданчики із обласного бюджету виділено 11 мільйонів гривень. Практично половину з'їдає це покриття. Так як покриття буде досить товсте, 3-сантиметрове покриття, травмобезпечне, резинова плитка, вона з'їдає майже половину нашого бюджету. Ми хочемо, щоб там відпочивали і здорові діти, і здорові дорослі, і дітки, які не можуть пересуватися самостійно, щоб вони спільно займалися. Усі елементи обіцяють виготовити з високоякісного гранульованого пластику італійського виробництва. Все це повинно бути зроблено із такого матеріалу, антивандально, можна так сказати. І контроль міської влади над даними об'єктами повинен бути досить суровий. Ми пропонуємо, коли говорили з міською владою, щоб обов'язково там були встановлені відеокамери. А в тих містах, де, наприклад, якщо це паркова зона, то обов'язково, щоб там були охоронці. Наприклад, в Черкасах, якщо ми плануємо це в Сосновому Бору, то там і відеокамери, і охоронці. Досить важливо. Є таке питання, як під'їзд до
самого майданчика, це бере на себе міська влада, тобто що стосується пандусів і безперешкодного потрапляння наших діток на майданчики, це бере на себе міська влада. Представники місцевої влади пообіцяли виконати благоустрій прилеглої території, встановити освітлення інклюзивного містечка та огородити його від дороги. Ви знаєте, там постійна калюжа стоїть біля тих круасанів. Планується, теж міський голова поставив задачу, зливову каналізацію прокласти, щоб дійсно влаштувати прилеглу територію. Тобто ми плануємо теж не тільки на майданчику, а й зовні, плитка, підходи, лавочки для відпочинку там і батьків, і таке інше. Тобто, щоб і всередині, і зовні було вже воно так, відповідало якимось сучасним вимогам. А робити так робити, його треба нормально зараз, задачі поставлені всім, так що ми тільки ждемо від області, тільки в них пройдуть процедури. Ми відразу почнемо демонтаж старого майданчика і готовить нульовий цикл, площадку для того, щоб люди могли далі це робити. Що стосується туалету, Валерій Миколаївич казав, значить, ну, прийнято було рішення. У нас в міськвиконкомі постійно є черговий на першому поверсі. У нас здесь пандус більш-менш він відповідає тим стандартам, що є, наскільки він відповідає. Через то на першому поверсі буде переобладнаний туалет, який він повинен бути, і з пильнальним столиком, все як казали. Тобто не треба ніде буде шукати нічого, міськвиконком, черговий, чи це субота, чи це неділя, люди тут працюють цілодобово. Все, що буде залежати від міської влади, ми це все зробимо, тому що ну, це дійсно потрібно для наших дітей, і ми його зробимо, він буде один із кращих. А так, я ж кажу, ну, роботи багато, але ми спінемося зробити, тому що це для наших дітей. Завершити спорудження інклюзивного містечка у Смілі планують вже до кінця літа і урочисто його відкрити на День міста. Знаєте, я пам'ятаю свої відчуття, коли мої діти були маленькі, як ми на візочках, як я на візочках, їх намагалася оминути дитячі майданчики, тому що вони, ну, всі вони недоступні, всі вони бар'єрні, і ми як вам сказати, мої відчуття того не витримували, бачити, як мої діти хочуть покататися на качелях, побавитися в пісочницях, а вони цього не могли. Спілкування дітей – це завжди важливо, особливо тих дітей, які із-за своїх хвороб більшим часом перебувають вдома, чим десь в суспільстві. І чули, що сьогоднішня зустріч з радником голови ОДА, з місцевою владою дозволила підняти ще низку соціальних проблем, яких саме? Бар'єрність. Саме найвелика проблема нашого міста і всіх міст України – це бар'єрність. Якого рішення вдалося досягти, якого консенсусу? Будемо працювати. Дитяча поліклініка, вже були неодноразово всякі ефіри по дитячій поліклініці, вона дуже бар'єрна. Взагалі і медицина бар'єрна, і реабілітаційний центр бар'єрний. Ну, крізь бар'єрність. Автобусів у нас немає, щоб можна було візками заїхати. Ну, будемо працювати. Чи бачите ви вихід із ситуації? На державному рівні. Місцевим бюджетом ну, ні одне місто України не потягне. Ну, можливо, міста-мільйонники вони потягнуть, а ну, такі маленькі містечки, як наша Сміла, не потягне своїм бюджетом, щоб такої досягти безбар'єрності в такому вигляді, як вона має бути. Але якщо кожна людина почне з себе, почне бути толерантною, допомагати літнім людям, мамам з візочками, допомагати просто зайти в автобус, в транспорт, перейти дорогу. У нас все вийде.